Наперед. Спасибо большое за ответ. Можливо, я емоційно там буду певні речі говорити, но в даному випадку мене ще вимусили на такий діалог, вот, на такий діалог, і я хоч раз в житті можу, спокійна людина, сказати так, щоб всі почули. Благодарю. Следующий вопрос. Алексей Афанасьевич, в одном из интервью год назад вы говорили, что в планах Небулон запустить речные перевозки по маршрутам Херсон-Одесса, Херсон-Стамбул, Варна и другие заграничные города. Как скоро эти планы станут реальностью? В прошлом году был рейс Херсон-Кинбургская коса. В этом году такой рейс не осуществляется. С чем это связано? И с какими трудностями сталкивается компания при организации пассажирских перевозок скоростным флотом? Идут ли местные власти навстречу? Хватает ли пассажиров? Что бы вы им хотели сказать? Дякую. Дуже цікава тема. Бачите, мені як аграрію задають які питання. Там, да? От, і я тепер відповідати повинен, чому немає пасажиропотоку і чому пасажирські суда не ходять по Дніпру, по річкам. От, для мене це дуже приємно. От, ну, і це говорить те, що ми маленька по відношенню взагалі компанія, от, а ми щось зробили, отримали одне судно або збудували якесь судно, і ми вже монополісти. І нас вже можна питати за все те, що погано щось в країні. От, і, хоча в даному випадку, ну, ви розумієте, що це не так треба ставити ці питання. Тепер далі. Я людина з досвідом у віці, і багато знаю, багато вмію, багато розумію, багато можу організувати. І можу організувати не одне виробництво. Я виробничник, не політик і не фейсбучник, я виробничник. Я перш за все тим, щоб відродити судноплавство на Дніпрі, пасажирське перевезення, я поїхав і неділю їздив по Місісіпі. Наші групи спеціалістів їздили по річкам Європи. Наші люди їздили по річкам Білорусі. І вивчали досвід. Так от, я окрилений, і виступав я на форумі, Україно-американському форумі, аграрному форумі. І я виступав з цією ідеєю, люди до мене, міністри підходили, керівники великих корпорацій от Америки, всі говорили, молодець, все нормально, ми запрошуємо, вивчайте досвід, ми вам допоможемо впровадити в Україну. І я тоді, як людина, дуже окрилена такою ідеєю, а ми ж після революції гідності, ми ж можемо ого-го ж скільки зробити, багато хорошого. Я під таким ентузіазмом, під таким впливом, щоб міністри переходять, молоді люди, європейським мисленням, європейським досвідом, європейським освітою, от, єврооптимісти, ну, багато людей, які себе позиціонують реформаторами. Ну, думаю, ми все зробимо в Україні, от, тільки так. Прикласти маленькі зусилля, і тебе почують, тебе підтримують, і все буде хорошо. І тому в даному випадку ми зрозуміли перше, а передовий досвід світу, в чому річковий транспорт не платить ніяких платежів. Акцизний збір в першу чергу, за розведення, за проходження шлюзів не платить, за розведення мостів не платить. І не платить рентної плати за водокористування. І в даному випадку, а що в Україні? У нас в Україні розведення мостів платимо, акцизний збір платимо, значить, розведення мостів платимо, рентну плату платимо, значить, і за паливо акцизний збір платимо внутрі територіальних вод. Що наші конкуренти роблять? І в даному випадку ті, хто працює під іноземним прапором, бункеруються в нейтральних водах, купують паливо на 10 тисяч гривень дешевше, їм собівартість перевезення внутрішніх водних шляхах на 4 долари дешевше від нас. Далі, вони не платять податки, компанії і люди, працюючи, працевлаштовані на цих судах, платять в офшорах от, заробітну плату. Ми платимо внутрі України податки і платимо, і працевлаштовуємо своїх людей. Ми платимо і інші податки. І тому ми подали ідею таку, ми освітили цю ідею. Приїжджає один посол до нас, говорить: о, Олексій Панасович, клас, у вас ідея така.
така, як і в нас. Ви впроваджуєте досвід. Ми ваші прибічники, ми вам допомагаємо. Ми будемо фінансувати гранди, ми будемо давати спеціалістів і будемо впроваджувати ваш досвід. Ми ваш ентузіазм підтримуємо. Отлично, думаю, значить, є хороші люди. Приїжджає військовий корпус, представники військового корпусу Америки, які вивчали проблеми по шлюзам. Подивились, були в нас, говорять, та нам нічого підказати в Україні. Ви все знаєте, ви все вмієте, ви всім володієте, вас треба підтримати. Я говорю, підтримайте на цьому плані. Створили гранти, утворили офіси по реформам, хороші слайди показують всім, а діла-то немає. От. Тому я в той час під такою ейфорією, я говорив і думав, що ми все зробимо, ініціатива наказана, виходить. Вмісто того, щоб підтримати ініціативу, почути і підтримати, і передати досвід всім, значить, ініціатива залишилась наказана, так як нас і критикують. Тому сьогодні, наприклад, було 150 ракет, це в народі називалися ракети. Сьогодні 4 ракети в Україні, і всі 4 в нас, всі на ходу. Я міністру або ентузіастам, які борються з нами, я готовий дати вам на місяць в оренду судно для пасажирських перевезень. Зробіть рентабельне пасажирське перевезення на річці там, Вознесенськ, Миколаїв. І якщо ви це зробите, я вам подарю цю ракету. От. Ну, ви бункеруєтеся в Україні паливом, платіть ці податки і зробіть так, щоб перевезення були річкою більш ефективними, чим автобусом. Це одне. Так як ми об'явили, що ми об'являємо конкурс на пошук наших віл, літаків і яхт за кордоном. Якщо хтось знайде, то в даному випадку він зможе пожити. Ну сьогодні, після такої інформації, яка була від єгипетської сторони, я говорю, ви недовго шукайте, тому що у нас через певний час буде вже власність, будуть підприємства в Єгипті, і тоді ми знімемо цю об'яву, тому що у нас буде власність в других країнах світу. Так от, ми рахували, що от під такою егідою ми зможемо зробити, що буде зелене світло. Ми реконструювали завод в Миколаєві для того, щоб будувати катамарани, щоб будувати суда на підводних крилах, для того, щоб розширити за один рік повністю, забезпечити і Дніпро, і рейси там Миколаїв, Стамбул, Одеса, Варна і так далі, тому подібне. Но сьогодні нам економічно невигідно от, в даному випадку займатися цією галузі розвитку. Тому люди, не вірте чиновникам, не вірте міністрам, що якщо вони скажуть, що приймемо закон і згідно закону все, зелене світло буде, не вірте їм, от, так же не вірте, як і цим єврооптимістам, які не вірте офісам, реформам, європейським офісам, зараз, реформаторам міністерств, не вірте в цьому плані, тому що вони вводять в оману нас всіх. Тому ми зупинили ці перевезення. Ну, за минулий рік ми отримали великі збитки, і ми продовжуємо перевезення тільки на обмежених участках. Це Вознесенськ, Миколаїв, Миколаїв-Кінбурзька коса, Нова Каховка, Херсон. І в даному випадку ми обмежуємося цим перевезенням. І Очаков, Кінбурзька коса. Це те, що ми мінімізували ці перевезення. І ми не можемо розширити далі, тому що в цілому, ми звертаємо увагу, в цілому підтримайте нас по зміні законодавства. І тоді за рік, за два можна зробити, я впевнений, ми будемо першими по перевезенню і пасажирів і на Стамбул, і на Варну, і Одеса-Скадовський, і Одеса там Очаков, і Одеса-Кінбурзька коса, от, і так далі. Тобто в цьому плані одна проблема. Це перейняти досвід кращих європейських країн і світу по організації цих перевезень. Другого шляху немає. Ми не повинні щось винаходити таке, що винайшов вже весь світ. І мені сподобалось, коли мер сказав,
Як можна обкладати податками бізнес, який ще не працює? І з того, що він не працює, помножити на 100, це буде 0. Значить, 0 податків. Так чому ми сьогодні в зародиші не можемо відновити пасажирські перевезення, дати можливість от, в реальних умовах, так як це працює у всьому світі, впровадити це в нас в Україні? Вся проблема війна в цьому. Ми не покладаємо надії, ми не опускаємо руки. Ви знаєте, що ми бійці, і ми боремося, і ми поборемо, і ми зробимо все, щоб знали істинних реформаторів і знали, от, що зроблено в компанії от, прогресивними депутатами, які хочуть відновити річкові перевезення на самому ділі. Не на бумазі, не на Фейсбуці, а на самому ділі.